Велика політика. Олаф Шольц у Вашингтоні говорить про Україну із Джо Байденом. З якими пропозиціями прилетів і з якими результатами вирушить до Києва та Москви? Згоден рятувати. Україною шириться флешмоб «Я донор». Люди письмово зголошуються жертвувати органи після смерті. Скільки життів може зберегти одна така згода? Хрести поміж соснами. У Черкасах люди збунтувалися проти наступу цвинтаря на ліс. Чому доглядач кладовища на них не зважає і на чий бік стане міська влада? Дебет-кредит по-закарпатськи. Попри шалений наплив туристів та доходів, місцеві бізнесмени не можуть нормально заробити. Чому гроші течуть крізь пальці, як мінеральна вода? Королівська смакота. У Великій Британії конкурс на найкращий десерт до ювілею правління Єлизавети. Які вимоги до рецепту і кого на змагання не допустили? Вітаю, у Києві 20-та. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. Український візит німецького канцлера Олаф Шольц у ці хвилини має розпочати зустріч у Білому домі із президентом США Джо Байденом. Згодом він вирушить до Києва та Москви. Чого сподіватися від людини, яка замінила Ангелу Меркель, і які обіцянки щодо України вже пролунали? Дмитро Анопченко дізнавався про все у Вашингтоні. У берлінському аеропорту репортери дарма під дощем чекали на канцлера Олафа Шольца. Тільки час згаяли. Найбільше, що змогли зафільмувати, це як він підіймається на борт урядового літака. Жодних заяв, жодних коментарів, а відповіді від німецького лідера, який багато в чому визначатиме тепер курс країни, багато хто хотів би почути. Зокрема, щодо позиції офіційного Берліна стосовно Росії і України. Саме про це віч навіч і говоритимуть Шольц і Байден. Звучатиме ця тема і на капітолійському пагорбі. Зустріч із конгресменами у канцлера, він сам про це зізнався, теж очікується непроста. Ну а щоб підготувати ґрунт для обох розмов, прозоро натякнути, з якими зготовками канцлер летить до США, у Берліні заздалегідь організували інтерв'ю газеті «Washington Post». Його надрукували, поки літак політика був у повітрі на шляху до Вашингтона. І ось головні меседжі. Щодо енергетики. Ми вже домовилися, що будемо підтримувати Україну і інтенсивно боротися за транзит газу через Україну. І будемо дуже рішучими, якщо це опиниться під загрозою. Абсолютно зрозуміло, в такій ситуації можливі всі варіанти. І щодо ймовірного наступу. Це те, чого вони мають уникнути, і ціна буде дуже високою, якщо Росія вторгнеться в Україну зі своїми військовиками. Попри те, що канцлер збирається дискутувати з американцями і про двосторонні відносини, і про НАТО, і про другий північний потік, питання України буде так чи інакше пов'язане з усіма цими темами. Неофіційно розповідають американські дипломати. А в команді канцлера вже проанонсували, про що Шольц хоче говорити у Києві. Це друге дихання для нормандського формату і поступ у реалізації мінських домовленостей. Німеччина наполягатиме на їхньому виконанні, бо вважає, що саме так можна послабити напруженість з Росією і уникнути найгіршого сценарію. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Олексій Шматов, американське бюро телеканалу «Інтер». І ще один важливий візит сьогодні. Французький президент Еммануель Макрон полетів до Москви. У ці хвилини він на переговорах із Путіним. Чого чекати від цієї розмови, нам розкаже Олена Абрамович. До Москви французький президент полетів налаштованим на результат. Його ціль не обмежується бажанням досягти деескалації на українських кордонах. Для Макрона це нагода продемонструвати французьким виборцям, які голосуватимуть у квітні за нового президента, що він може принести миру Європу і загалом зробити ЄС знову великим. Досвід останнього часу продемонстрував. Обравши тактику не розмовляти, а саме так зробили європейці торік у відповідь на нашу з Ангелою Меркель пропозицію саміту Росія-ЄС, ми не вирішимо жодного конфлікту, бо таким чином дозволяємо іншим говорити від нашого імені. Останнім часом справді у перемовах із Росією кермо у свої руки узяли Сполучені Штати. ЄС залишився осторонь, а Москва послідовно наголошувала на другорядності ролі європейців. Ось, наприклад, одна із реплік міністра Лаврова, що прозвучала тиждень тому. Зеленського його режим використовують прежде всего американці для того, щоб нагнітати напряженість, привлекає своїх казачків в Європі, которые им всячески подыгрывают в русофобских начинаниях.
Макрон декілька разів за останні тижні телефонував Путіну. Поїхати поговорити особисто вирішив, бо вірить у силу розмови віч-навіч. В Єлисейському палаці кажуть, що Путін минулого тижня назвав Макрона хорошим переговірником і сказав, що французький президент, цитую, єдиний, з ким він може вести такі глибокі дискусії і хто піклується про діалог. У інтерв'ю перед поїздкою Макрон запевнив, розуміє справжні наміри Кремля. Я читаю або чую про неминучі операції від вищих посадовців уже декілька тижнів. Геополітичною метою Росії сьогодні є явно не Україна, а уточнення правил співіснування з НАТО та ЄС. Які саме пропозиції готовий зробити французький президент у Єлисейському палаці, не уточнюють, але кажуть, ціль – відведення російських військ від українських кордонів, виведення їх із Білорусі і зупинка військових маневрів у Чорному морі та поблизу Шотландії. У Кремлі тим часом перед самою зустрічю сказали, прориву не очікують. Ситуація слишком сложна, щоб очікувати якихось конкретних, знаєте, рішительних переломів в ходе одной встречи. Но мы знаем, и сам Макрон говорил об этом Путину, что он едет с определенными идеями по поиску возможных вариантов разрядки напряженности в Европе. Після Москви Еммануель Макрон полетить до Києва, а у вівторок ввечері уже в Берлін. Там те ж саме питання. Загрозу вторгнення Росії в Україну обговорюватиме вже з німецьким канцлером та польським президентом. Із Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Санкції проти Росії у разі нападу на Україну будуть жорсткими, і Німеччина готова заплатити за них високу економічну ціну. Про це заявила голова німецького МЗС Аналена Бербок у Києві. Каже, у Берліні розуміє, що обмеження проти Москви можуть завдати удару і по економіці самої Німеччини, проте заради безпеки України підуть і на такий крок. І це рішення скоординоване з іншими західними країнами. А за словами головного українського дипломата Дмитра Кулеби, на переговорах із Бербок навіть знайшли потенційний рішення щодо поставок озброєння. Крім того, сторони ще раз підтвердили правило – нічого про Україну без України. Україна має свої червоні лінії, і ми від них ніколи за жодних обставин не відступимося. Серед цих червоних ліній, перше, це ми не підемо на жодні поступки щодо територіальної цілісності України в межах її міжнародно визнаних кордонів. Ми, звичайно, підтримуємо без всіляких застережень територіальну цілісність України, і ми все зробимо для того, щоб не сталася подальша ескалація. Це спільна тісна лінія між нами і нашими партнерами та друзями. Вона дає чітко зрозуміти, наскільки ми згуртовані. Не спадає напруження на Донбасі. Сьогодні поранено українського військового. Він зараз у лікарні. Ворог двічі відкривав вогонь неподалік Пісків, а ще обстріляв захисників Південного. До того ж, противник і далі стягує на лінію зіткнення важку техніку. Із бійцями спілкувався Ігор Левинок. Противник активізувався, починає обстрілювати наші позиції із безпілотників. Нещодавно скидували там на наші позиції ВОГ, скинули вчора ввечері. ВОГ – це невелика осколкова граната. На щастя, ніхто із військових не постраждав. Таку підступну тактику ворог застосовує не вперше. Фронт на Донеччині. Наш український Нью-Йорк на межі з окупованою Горлівкою. Противник не зраджує своїм традиціям, застосовує стрілецьку зброю, великокаліберні кулемети. Також останнім часом збільшила кількість застосуванням безпілотників. Ворожа розвідка активізувалася, і це факт, кажуть військовики. Дрони літають чи не щодня. Хлопці припускають, можливо, супротивник вивідує слабкі місця української оборони. Якщо так, то справа марна, кажуть наші десантники. Більш ніж впевнений у цьому. У нас же є міні-поля. У нас у кожному підрозділі, на кожній позиції є протитанкові засоби. Це протитанкові керовані ракети, комплекси, також ті самі СПГ, РПГ. В будь-якому разі ми завжди зможемо дати відсіч. І ще більшої впевненості у своїх силах армійцям додає військова допомога від західних партнерів. Її українські армійці вже опановують і доволі успішно. Ми завжди вивчали новітні зв'язки якоїсь зброї, там, натиску на навчаннях різних. На співпраці. Ну, це дійсно, час не стоїть, нова зброя потрібна, вона більш ефективна в умовах сучасної війни.
Але не тільки зброю ці вояки можуть протиставити ворогові. Переважна більшість хлопців у окопах – це молоді, мотивовані, навчені солдати й офіцери. Олександрові 21, 2 роки у війську, пішов добровольцем. Щоб щось зробити, якийсь внесок зробити, допомогти, не сидіти десь. Тим більше зараз війна і ховатися, я думаю, там. Якимось образом там викручуватись від армії – це якось неправильно. А це Віталій. Йому 20, і ось його мотивація. Захист батьківщини. У мене батько служив. Я вирішив по його стопам піти. І хлопці впевнені, жодного метра української землі чужинцям не віддадуть. І українців закликають вірити у своє військо. Уже не раз ми їм показували і давали зрозуміти, що так не буде, як вони хочуть. Із Донеччини Ігор Левенок, Богдан Саврудський, Олег Зубов, подробиці, телеканал «Інтер». Невловимий депутат. Спершу його не змогли знайти, коли знайшли і затримали, не змогли дати ради у суді. Нардеповід слух Олександру Кузьміних сьогодні не обрали запобіжний захід, бо він не взяв із собою на засідання паспорт. Тож Кузьміних відпустили. Друга судова спроба буде вже завтра зранку, а я нагадаю вам деталі цієї справи. Наприкінці січня Кузьміних звинуватили в одержанні півмільйонного хабаря. Ці гроші, за інформацією НАБУ, він отримав від приватної фірми за сприяння в укладанні контракту на постачання медобладнання до однієї з житомирських лікарень. Бюро навіть відео передачі хабаря минулого тижня оприлюднило, а самого Кузьміних оголосило у розшук, бо він ігнорував виклики. Сьогодні його таки знайшли, затримали, з розшуку зняли, але в суді до логічного закінчення цю історію довести не змогли. Є новини в іншій скандальній історії з депутатом Олександром Трухіним. Патрульний Сергій Петрик – це той, який був на місці аварії, дав інтерв'ю «Українській правді» і відео з нагрудної камери, якого наробило стільки галасу. І сьогодні він сходив на допит до Державного бюро розслідувань. Після цього розповів, жодних додаткових повісток йому не вручали, а на найцікавіше запитання, де було відео з його бодіками весь цей час – Петрик відповів, після аварії він здав свою камеру в IT-відділ. І що з нею було у подальшому, він не знає. Зараз триває службове розслідування, і жодного тиску чи погроз від керівництва він, як каже, не відчуває. На дитячі ігри на Буковині в руках у підлітка вибухнула петарда. Вона була такою потужною, що хлопчина ледь не позбувся кінцівки. Його терміново госпіталізували, вже прооперували. У якому стані він зараз та де він взяв цей феєрверк, з'ясували мої колеги. Гуляв на вулиці, побачив петарду, підпалив, а викинути вже не встиг. Та вибухнула просто в руці, так згадує події 12-річний Владислав. Почисти її. Іду, я її перший раз підпалив, вона затушилася, другу наш її зірвалася. Я її кинути не встиг. Побачила, тітка викликала скору, і мене забрали в лікарню. До лікарні Владислава привезли у важкому стані. Уся рука була у рваних ранах. Медики рятували хлопця більше як 2 години. Ми змушені були провести вільну трансплантацію шкірного лоскута, стегно взяли і пересадили на палець, щоб закрити дефект. Функція кисті буде збережена, але надалі треба зауважити і напоминати неодноразово, щоб діти не брали незнайомі предмети. Врятувати руку хлопчикові вдалося. Ми в ургентному порядку хворого прооперували, зробили ПХО-рани, аутодермопластику. Зараз стан хворого задовільний, призначили антибіотики, знеболюючі. Медики кажуть, у свята подібного стається в рази більше. Лише від початку року це вже другий випадок дитячого травматизму. Тож лікарі вкотре закликають батьків вчити дітей не брати до рук незнайомі предмети і в жодному разі без дорослих не запускати салютів. Якщо ви знайшли невідомий якийсь піротехнічний вироб, то в жодному разі не потрібно його брати, дивитися до нього. Чому? Тому що ви не знаєте, що це за виріб, в якому стані цей виріб і чому цей виріб не спрацював. І, наприклад, якщо ви його візьмете в руки, він знов-таки ж може спрацювати і, відповідно, завдати шкоду. За кілька днів Владиславу виповниться 13. Хлопець каже, найкращий подарунок уже отримав. Це врятована медиками рука.
Даяна Левченко, Ольга Лучик, Ігор Ріга. Подробиці телеканал «Інтер», Чернівці. Незбагненний злочин. Нацгвардійці з Дніпра, у яких стріляв Артемій Рябчук, розповіли журналістам свою версію подій 27 січня на Південмаші. Як вони описують товариша по службі, що кажуть про булінг та як пояснюють мотиви хлопця? Про все це у матеріалі Олени Мендалюк. Буквально ще секунда, він вже стоїть у дверях і стріляє в мене. Я отак тільки розворачуюсь, віжу його, як він стріляє. Я успів тільки воздуха в грудь набрати. І він пішов отак спочатку в мене, потім рядом в лежачого, і ще в одного, і ще в одного. Так, той роковий ранок згадав один із постраждалих, Ігор Семенченко. Він 2 роки служить за контрактом у військовій частині. І вперше розповідає журналістам, що ж відбулося на Південмаші 27 січня. Про Артемія Рябчука каже, був спокійним і подавав великі надії на службі. Що змусило його розстріляти товаришів по службі, Ігор і гадки не має. Запевняє, жодного булінгу чи тиску на Артемія ніхто не чинив. Всі дружні, всі тих, яких, в частності, він убив, ну, там Левковський, Черник, вони всі були прекрасні ребята, з которыми ми прекрасно общались. І, ну, ні, вообще никакого разговора подобного о том, що какой-то там булінг или дідовщина, это все бред. Он достаточно профессионально управлялся с оружием, достаточно хладнокровно і професіонально. Чоловік, який прослужив 2 місяці, так себе вести не може. Сам же Ігор переконує, готовий повернутися на службу. Цього не може дочекатися й Жанна Шарова, яка найбільше постраждала під час стрілянини. Дівчині важко згадувати той ранок. Зізнається, до того навіть імені стрільця не знала. Хоча у військовій частині служить за контрактом понад 2 роки. Я тільки запам'ятала його лице, а так я навіть його імені і фамілії не знала. Я дуже рідко заступала в цей караул, там, де срочна служба. Я заступала в караул, який був контрактний підрозділ. Я туди тільки заступала, і дуже рідко, що мене ставили туди. Так що я навіть не знаю ранених, яких звати їх було. Чому не так? Я не можу сказати. Жанна та Ігор поки що в реанімації. Ще 2 поранених, які потрапили сюди після стрілянини, перевели у відділення. По пораненим іде позитивна динаміка. І ми тішимося тим, що вони сьогодні майже всі активно виздоровлюють. Жанні ще треба зробити 2 операції. Поранений Денис Намесник уже готується до виписки. Хлопцю лише 19, він строковик, каже, Артемія знав, але теж не розуміє, що його спонукало до такого вчинку. Я його бачив, якраз у той момент я прийшов по третього в караул до приміщення. Він сидів, читав книжку, тривожну руку. Це вроді би нормально було. Ну, поняття не маю, що произошло там далі. Нагадаю, стрілянина на Південмаші сталася 27 січня. Вогонь по товаришам по службі відкрив строковик із Одещини Артемій Рябчук. Хлопець впритулу розстріляв 4 військових і жінку, яка працювала на підприємстві. Ще 5 нацгвардійців поранив. Стрілець зараз у СІЗО, йому інкримінують убивство, дезертирство і викрадення зброї. Мотиви злочину поки що невідомі. А сам Рябчук уже встиг відмовитися від попередніх свідчень, у яких визнавав свою провину. Олена Мендалюк, Роман Вишинов. Подробиці телеканал «Інтер», Дніпро. Із надією на повернення. У Кропивницькому люди чекають, коли відновлять їхній будинок, пошкоджений вибухом газу 2 лютого. Я нагадаю, що тоді загинув чоловік і ще 3 людей зазнали опіків, а мешканців одного із під'їздів довелося відселити. Нині у підвалі під ними почали встановлювати опорні балки. Чи зможуть люди повернутися у свої квартири? Дізнавались наші кореспонденти. Залізні опори, зварювальні роботи та десятки працівників. У підвалі будинку, де 2 лютого рвонув газ і зруйнував десятки квартир, почали встановлювати опорні балки, аби укріпити багатоповерхівку. Лише після завершення цих робіт усе оцінить спеціальна комісія. Вона визначить, чи можна людям із 2-го під'їзду повернутися в свої помешкання, бо наразі його визнано аварійним. По 2-му під'їзду, на жаль, ще неможливо туди заходити. Люди виселені з 2-го під'їзду і з 1-го, з правої частини. Хлопці проводять роботи, небезпечно, щоб туди хтось ходив. Мешканці квартир цього під'їзду навіть речі свої не можуть забрати. Поки сидимо в родичів. Чекаємо, щоб можна було хоча б зайти якісь речі взяти першої необхідності.
страшно. Опори ставляють, ну що, для того, щоб він не завалився. Така експертиза ще ж немає для того, щоб зрозуміти, можна його вводити в експлуатацію чи ні. Нам залишається тільки чекати. Тимчасовий прихисток у місцевому готелі надали 7 мешканцям будівлі коштом міського бюджету. Згодом їх планують переселити в місцеві гуртожитки. У будинку наразі відновили всі комунікації, окрім газопостачання. Ні, жити неможливо. Зараз будемо міняти батареї, тому що прорвали батареї. От морозу, видно, прорвали, тому що холодно було. Зараз перевіряємо систему отоплення повністю. Ну, ребята стоять окна, город, звісно, молодець, все швидко роблять. Ну, ми не чекали. На ремонтні роботи в постраждалому від вибуху будинку з міського бюджету виділили 2,5 мільйони гривень. У квартирах, де вибуховою хвилою повибивали шибки, комунальники встановлюють нові. А замінити треба майже 90 вікон у помешканнях та близько півсотні у під'їздах. Анна Каменєва, Олена Бринза, Володимир Чернишов. Подробиці телеканал Інтер, Кропивницький. Врятувати чиєсь життя навіть після власної смерті. Тепер зробити це може кожен. В Україні запрацювала добровільна згода на посмертне донорство. Для цього лише потрібно звернутися в найближчий центр трансплантації і подати заяву. І першими, хто це зробив, стали медики. Вони влаштували флешмоб під гаслом «Я донор». Що таке посмертне донорство і скільки життів може врятувати одна людина, нам розкаже Ірина Розова. І це не дивно. 6-річний Артемій живе в лікарні вже 2 роки. У хлопчика не працюють нирки. 3 рази в неділю він надягає її. В основному 4-5 часов. Ну, все залежить від того, скільки він набрав жидкості, так як у нього немає діуреза, і потрібно дуже сильно слідити за цим. Тож заповітна мрія маленького Артемія проста. Піти. Кушати. Все воно. Да, это опять же из-за ограничений по жидкости. Он очень хочет пить и кушать все жидкое. Урятувати хлопчика може лише пересадка нирки. Спершу донора шукали серед родичів, але ніхто не підійшов. Та завдяки посмертній трансплантації, закон, про яку запрацював нещодавно, в Артемія з'явився шанс отримати орган від неродинного донора. Ще донедавна зробити таку операцію в Україні було майже неможливо, але сьогодні все змінилося. Збільшити кількість врятованих життів допоможе добровільна прижиттєва згода на донацію. Важно подписати ці розрішення, щоб такі от дітки могли жити. Дати згоду на посмертне донорство просто. Для цього можна звернутися в найближчий центр трансплантації та написати спеціальну заяву. Наприклад, в Києві центр трансплантації, це крім Охмадиту, це інститут Шалімова, клінічна лікарня Феофанія, обласна київська клінічна лікарня. Це ви заходите на сайт Український центр трансплант-координації, і там буде ця необхідна вам інформація. Першим, хто підписав такі згоди, стали самі медики. Країною запустили цілий флешмоб під гаслом «Я донор». Я підтримую цю ініціативу. Із 12-го року ще тоді журналістам казав, що у разі моєї смерті я б був би радий, щоб мої органи продовжили життя в чужому тілі. В Україні трансплантація – це законно, це безпечно. І донація органів після смерті – це дуже важливо. Тому що на сьогоднішній день у всьому світі всього лише 10% від необхідного кількості трансплантацій виконується в рік. Кожен навіть після своєї смерті може врятувати від 3 до 8 людей. Усе залежить від часу, який медики витратять на отримання згоди родичів на донацію, якщо ті погодяться. Тому прижиттєва згода істотно збільшить шанси врятувати чиєсь життя. Ірина Розова, Володимир Самченко, подробиці телеканал Інтер. Хірургічний марафон завдовжки 12 годин. У Черкаському онкологічному диспансері хірург провів поспіль 3 операції з пересадки нирок. Одне із оперативних втручань було планове, а от від 2 інших він просто не міг відмовитись. Чому, знає Станіслав Кухарчук. Давай мені руку свою. Я все встану за мені. То все пройде. Побрийся. Ми тебе й такого любимо.
Для своєї сім'ї Олексій Козубенко не тільки люблячий батько і чоловік, а й справжній герой. Цієї суботи він віддав нирку хворій доньці Тетяні. 4 роки тому дівчині через ускладнення після пневмонії діагностували ниркову недостатність. Трансплантація стала для неї єдиним шансом на нормальне життя. Для мене це як другий день народження. Це нове життя, нові можливості. Ти не прив'язаний до діалізу 3 рази на тиждень. Про те, що подібні трансплантації успішно проводять у Черкаському обласному онкодиспансері, пан Олексій дізнався наприкінці літа. Відтоді родина вирішила зробити цей крок, але довго не могла залагодити бюрократичні проблеми. Адже Тетяна не рідна донька Олексія. Не зразу погодилась, тому що це дитина, яку я дуже люблю. Жінку, дитину, тому другого виходу просто не було. Це, по-перше, якби й був би, і потрібно було так зробити, я б зробив би, не задумуючись. Допустимо, літр, то вона повинна випити, і ви повинні прокапати 1 500 литрів. Ось так, не випускаючи телефони з рук, трансплантант-координатори диспансеру працювали і цієї суботи. Окрім Тетяни, ще 2 пацієнти отримали шанс на повноцінне життя. У медиків з'явився посмертний донор. Тоді ухвалювати рішення довелось негайно. Посмертні нирки не чекають. Тому ми їх в першу чергу взяли, підібрали, система підібрала нам пари, ми їх провірили по аналізам і визвали всіх реципієнтів. Донором став молодий хлопець, який загинув у ДТП. Після згоди батьків лікарі взялися за операцію. Герой того дня – завідувач відділення Роман Мураро-Бурлеску. Хірург хоч і оперує щодня, але зізнається, подібного 12-годинного марафону в його практиці ще не було. Але втома, каже медик, ніщо порівняно із результатом і вчинком батьків донора. Дуже велика подяка родичам донора, тому що вони в такий важкий час прийняли цю ситуацію і змогли прийняти важке, але дуже правильне для тих людей, кому ми змогли допомогти, рішення. І їм велика подяка за такий вчинок. Уже за 10 днів Тетяну, її батька та ще 2 пацієнтів після пересадки випишуть із лікарні, аби вони далі жили повноцінним життям. Станіслав Кухачук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси. Замість карети швидкої допомоги – сани. Саме так довелося медикам на Закарпатті вести хворого через снігові замети. Швидка їхала на виклик до літнього чоловіка із високою температурою. Та дістатися вдалося лише до села, а далі – засніжена слизька дорога. Лікарі були змушені йти пішки. Виявилося, що у хворого гангрена і він потребує термінової госпіталізації. Тож транспортувати пацієнта до автомобіля – довелося на санчатах. Далі вже швидка доставила чоловіка до районної лікарні. Термін самоізоляції при COVID-19 зменшився удвічі. За новими правилами від МОЗ, обов'язковий карантин становитиме лише 5 днів, якщо у людини відсутні симптоми хвороби. Кількість хворих на вихідних традиційно зменшилася, але цифри все одно високі. Понад 23 тисячі нових випадків, 115 смертей. Найбільше у Києві, Одеській, Львівській та Хмельницькій областях. Водночас зростає число осіб, які отримали щеплення. Від початку кампанії вже понад 30 мільйонів українців повністю імунізувалися. Нові ліки проти ковіду, які напередодні прибули в Україну, вже почали розподіляти по регіонах. У Мінохорони здоров'я переконані, що американський препарат молнопіравір допоможе захистити групи ризику від тяжкого перебігу хвороби. Всі деталі знає Ольга Клюєва. Ці перші пігулки проти ковіду почали виписувати пацієнтам у США і Європі одразу після успішних міжнародних клінічних випробувань, які тривали майже 1,5 року. Ефективність молнопіравіру від тяжкого перебігу хвороби сягала 98%. Українські лікарі сподіваються, що препарат, який зупиняє розмноження вірусу в клітині, допоможе хворим уникнути госпіталізації. Людям групи ризику, які вже, наприклад, похилого люди віку, використання цієї молекули може бути дуже корисним. Препарат приймається на перших етапах коронавірусної інфекції. По дослідженням має дійсно зниження там госпіталізації, але має і досить суттєві такі побічні явища, наприклад, як то тератогенний вплив. Тобто не можна приймати ані вагітним жінкам. За прогнозами МОЗ, захворюваність на ковід в Україні до кінця місяця сягне 60 тисяч інфікувань на добу. Утім, медики сподіваються, незважаючи на стрибок заражень, штам омікрон, який зараз домінує в Україні, буде менш агресивним, ніж попередні різновиди коронавірусу. Це підтверджують лікарі з Європи та Сполучених Штатів, де пік захворюваності вже майже позаду.
риск госпитализации и смерти от омикрона гораздо ниже, чем от дельты и изначального вуханьского штамма. При том, что наша больница была довольно загружена в эту волну, наши реанимации не были и близко так загружены, как они были загружены в предыдущие волны. А из плохих новостей это то, что заболеваемость очень высокая, потому что это вірус гораздо более заразний. В українських лікарнях до піку захворюваності ще тільки готуються. Попри оптимістичні прогнози щодо легкого перебігу омікрону, вважають, що розслаблятися не варто. Куди буде розвиватися омікрон, ну, ніхто не знає. Ми можемо хотіти, бажати, якось собі прогнозувати, але життя покаже. Тому що сам по собі омікрон теж може піддатися властивостям своїм, мутувати. Здається, дійсно, що загалом кількість важких випадків зменшилася, але вони є. Багато країн, які вже пройшли випробування четвертою хвилею коронавірусної хвороби, такі як Велика Британія та Ізраїль, почали знімати всі карантинні обмеження. Наразі науковці роблять обережні, але доволі оптимістичні прогнози. Поява менш агресивного штаму омікрон може означати, що пандемія коронавірусу в світі йде на спад. Ольга Клюєва, Валентин Біліч, подробиці телеканал Інтер. Тиск на бізнес. В Україні рекордно збільшилася кількість перевірок вітчизняних компаній. Позапланові інспекції влаштовують і податківці, і правоохоронці. Чому представники великого бізнесу вважають, що це не завжди законно? Розбиралися мої колеги. Понад 250 тисяч перевірок і більшість – позапланові. І це лише за один рік, 2021. У 2018-му, кажуть аналітики, було удвічі менше. Під прицілом інспекторів і правоохоронців – бізнес різного калібру. Проверки малого среднего бизнеса – это для того, чтобы использовать, есть такое понятие «налоговая нагрузка», которая на самом деле не имеет под собой никакой законодательной базы, но, несмотря на это, повсеместно применяется, каждое предприятие обязано платить налоговую нагрузку, иначе его мучают проверками. Через прискіпливі перевірки пройшли і підприємство поштових послуг, з якої податкова намагалася стягти мільйонні штрафи. І одна із мереж медичних лабораторій. К большому сожалению, у нас в государстве регуляторная политика. Политика государства в сфере промышленной политики, фискальной политики, торговой политики не всегда отвечает здравому смыслу, логике и так далее. І от податківці взялися за бізнес масштабніший, промисловий. На самом слуху, как говорят, ситуация с проверками силовиков крупного бизнеса, металлургического бизнеса, которая связана с якобы недостоверным декларированием выплаты рентной платы по железной руде. Это речь идет о ArcelorMittal и компании Metinvest. Рахунки ArcelorMittal Кривий Ріг прокуратура заблокувала на початку року на вимогу податкової, яка нарахувала заднім числом мільярдні борги. І хоча у суді компанія підтвердила неправомірність вимог, не минулої місяці, як силовики навідалися з обшуками на гірничо-збагачувальні підприємства групи «Metinvest». Бюро економічної безпеки проводить слідчі дії на підприємствах, які під час проведення господарської діяльності з видобутку та переробки корисних копалин занижували рентну плату за користування надрами. Такими діями здійснили умисне ухилення від сплати податків у сумі близько 18 мільярдів гривень, чим завдали державному бюджету збитки в особливо великих розмірах. Взагалі, ця ситуація дуже смахує на просте рейдерство, тому що силовики приходять з претензіями, які, м'яко скажемо, проявляются как фривольное такое толкование действующего налогового кодекса. Закиди в ухилянні від сплати податків у компанії вважають фейком, адже за даними самої податкової, холдинг не має жодних боргів зі сплати необхідних платежів. Виглядить так, що вот эти вот полупретензії или даже не претензії, полусуществующие дела – это всего лишь повод, чтобы зайти на предприятие, начать, что называется, кошмарить бизнес. Иначе я это назвать не могу. Наши предприятия, которые международными, которых полностью прозора звітність, які надають, по-перше, вимозі контролюючих органів будь-яку документацію в ті строки, які встановлені, ну, мабуть, до них застосовувати такі заходи впливу не має жодного сенсу. Тим більше, на наш погляд,
Ті звинувачення, які інкримінуються нашим підприємством, вони взагалі не мають під собою жодної основи. Це погано впливає і на саму роботу підприємств, де працюють сотні людей, і на імідж країни та її інвестиційну привабливість. Андрій Кравець, Леонід Аборін, подробиці, телеканал Інтер. Пенсійний стартап. У Львові бабусі взялися заробляти собі на життя, попри дуже поважний вік. Що вони виробляють під спеціально створеним для них брендом? Хто їм у цьому допоміг? Та як, повертаючись до діла, можна не тільки покращити фінансове становище, а й подолати відчуття самотності. Христина Гашенко про все. Раз, два, три, чотири, рукавички, раз. Дитячі. А ще шапки. Усього майже 200 вовняних виробів. І все це зв'язали п'ятеро пенсіонерок за неповний рік. Мені здається, що то буде сісти перед телевізором, ножки мерзнуть, зараз дуже зимно. А в шкарпеточках буде їм, студентам, тепленько. І можуть собі спокійно далі навчатися. А коли мерзнеш, то і голова гірше працює. Тамарі Дронській 70. У пансіонаті вона вже 12 років. Єдиною доньки не стало через хворобу. Жінка каже, часу на пенсії достатньо, тож, аби не сумувати, взялася в'язати. А згодом з'ясувала, що цей процес не лише приємний, а й корисний. Люди не мають старше кровообігу. Коли йде моторика пальців, покращується мозговий кровообіг. І я після того в'язання, я навіть відчула, що я краще ходити стала. Немає от такого запаморочення, непевності, а чітка хода і енергія. Щоб зв'язати одну пару шкарпеток для дорослих, бабусям знадобиться лише 2 дні. Стараюся, щоб то гарно вийшло, щоб то було комусь приємно, щоб хтось, як то візьме, подумав про мене. Позитивна енергетика йде. А ще переконують пенсіонерки, їхні шкарпетки кращі за фабричні. Ця м'якша і тепліша, а там та стягує ногу, і ця набагато вигідніша мені, ніж магазинна. А на скільки петель ви зараз в'яжете? Я набрала так, як на скарпетки, але я ще не набрала. Пенсіонеркам допомагає майстриня Наталія. Спеціально для них підібрала легшу техніку в'язання. Наприклад, шкарпетки ми в'яжемо не традиційно на 4 спицях, ми в'яжемо лише на 2 спицях. Вони є легші в в'язанні, також вони є швидші в часі. За проживання у пенсіонаті жінки віддають майже 70% пенсії. Того, що залишається, кажуть, часто не вистачає на найулюбленіше – солодощі. Тож завдяки новому бізнесу, продажу в'язаних речей, бабусі щомісяця отримують від 2 до 4 тисяч гривень. Є заробіток, є зацікавленість, що хочеться жити, так? Бо люди зароблять пару гривень, відповідно, можливо, хтось собі купить телефончик, про який мріє, а грошей немає. Можливо, хтось якусь одежину купить таку, яку ми не забезпечуємо. Вироби бабусь продають під спеціально створеним для них брендом. На кожну річ є свій логотип. Чимало в'язаного одягу купують благодійники, найбільше для малечі в дитячі будинки. Попереду майстринь ще 60 різних замовлень. Ми точно не очікували такого ажіотажу, і дуже приємно, що люди пишуть. І ще більше приємно, що ми можемо надати робочі місця, не побоюсь цієї фрази, більшій кількості одиноких літніх людей чи людей, які просто потребують додаткового доходу. Аби пенсіонери почувалися потрібними, цілий рік волонтери планують розширити асортимент і розробити лінійку пледів та в'язаних сервірувальних серветок. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів. Формула мінеральної води. Попри туристичний бум, бізнесмени Закарпаття ледве зводять кінці з кінцями. Як так відбувається? Кількість відпочивальників рекордна, доходи зростають, а от прибутку нема. Курортну бухгалтерію вивчала Мар'яна Мартин. У закарпатське селище Поляна щороку тисячі туристів приїжджають, аби відпочити і підлікуватися, адже з кранів місцевих санаторіїв тече мінеральна вода. Смачна вода. А ще вона цілюща. Наші мінеральні води мають позитивний вплив на організм людини. Найбільший попит у 2021 році мають програми реабілітація постковідних пацієнтів, реабілітація шлунково-кишкового тракту та опорно-рухової системи. Нині у місцевих санаторіях, попри суворі карантинні обмеження, туристичний бум. Ми пропрацювали 2001 рік в шаленому ритмі і так само увійшли в 2022 рік.
Курортний відпочинок – задоволення не з дешевих, але ж на здоров'ї не зекономиш. Володимир тут лікує хворобу опорно-рухового апарату. Грижі у мене позвоночника і дуже-дуже після подвійної витяжки хребта набагато краще себе почуваю. Да, ціни піднялись. Підняли ціни і на місцевих лижних курортах. Для дорослого цілий день на трасі обійдеться в 500 гривень. Ну, по цінам трошки, звісно, ціни кусаються. Рік на рік все дорожчає. Працівники лижного бізнесу пояснюють, підвищення ціни – крок вимушений. Збільшення вартості електроенергії в першу чергу, тому що, ну, по-перше, всі витяги працюють на електроенергії. Щоб робити сніг, так, треба шалену купу електроенергії. Ми сплачуємо наперед, да, ще не зробивши нічого. Вже зараз електроенергія більше, ніж 5 гривень. А обласні чиновники звітують, цього року місцеві бюджети Закарпаття отримали майже 11 мільйонів гривень туристичного збору. А це на 78% більше, ніж торік. Тобто ми бачимо тенденцію до зростання туристичного збору. Найбільші суми – це Поляні, Баранинці, Ужгород. І підприємці справді стараються зробити все можливе, щоб зацікавити туристів, бо вони тепер вельми вибагливі. Ми кожен тиждень робимо події, ми проводимо змагання. От зараз сьогодні проходило змагання з гірськолижного слалому. Проте підприємців турбує стрімке зростання цін на комірне. Переймаються, аби ціни на послуги не довелося вкотре підвищувати. У Закарпатті лижі дуже класні. Бажаю вам всім хороших днів. Всім передаю привіт. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал Інтер, Закарпаття. Замість мальовничого пейзажу та соснового лісу – хрести і пам'ятники. Жителі мікрорайону Дахнівка у Черкасах бунтують проти розширення цвинтаря. Вже з добрий десяток років все місто ховає там померлих. Коли місця для могил стало бракувати, кладовища почали розширяти на сусідні ділянки. До чого дійшло, бачили наші кореспонденти. Хто буде перевірити? А той, хто розрішає. Жителі Черкаського мікрорайону Дахнівка вийшли боронити ліс від свого ж цвинтаря. За останні 10 років кладовище неабияк розрослося. І місць для поховання на ньому більше не залишилось. Та місяць тому люди помітили, що в сусідньому лісі почали з'являтися свіжі могили. Активіст Сергій Кравченко запевняє, це самочинне поховання. На жаль, дозволів немає. Згідно з кадастру, ця зона за дорогою повинна бути лісовою смугою. Витяг і написано для ведення лісового господарства. Тобто він знаходиться за дорогою. Із січня в лісі з'явилось вже 12 могил. Пані Олена показує ями під величезними соснами. Розповідає, їх екскаватором вирив доглядач цвинтаря. І зробив це не просто так. Типа під видом уборки мусора все ось тут вбирається. От, посмотрите. Ну, щоб сосни падали, щоб посихали сосни, щоб падали, щоб тут, щоб було місце для захоронення. Будинок пані Олени давно вже межує з цвинтарем. Жінка розповідає, роками могили невпинно наступали на її оселю, адже ховають набірщиків на Дахнівському цвинтарі з усіх Черкас. Якщо ще й у лісі хоронитимуть, то її хата просто опиниться в оточенні хрестів та пам'ятників. Ну, ладно, вже на цьому кладбищі ми к ньому привикли. Ну, от ліс превращати в кладбище, ну, ми будемо боротися. Пані Ольга в Жалові прийшла із родиною на могилу до чоловіка. Поховання – одна із тих, які нещодавно з'явились у лісі. Жінка розповідає, ховати тут їм дозволив доглядач цвинтаря. Хоча вона сама не в захваті від місця. Трудився так, кругом всім допомагав, і виходить, що його отак тут. Ну, а куди подобається? А не подобається, то везіть, копайте там яму десь аж у городі. Сам доглядач цвинтаря небагатослівний і, побачивши журналістів, одразу тікає. Все, я ділом з вами не маю. До мерзе він розцілюється сам. Дахнівський цвинтар перебуває на балансі Черкаського комбінату комунальних підприємств. Його директор телефоном повідомив, що знає про самочинне розширення кладовища, але запевняє, в лісі могил він не бачив. Вони не в лісі, вони за межами кладовища. До лісу там іще далеко. Ми вже зверталися в лісництво. В принципі, вони не проти виділити, піти на зустріч людям Дахнівки і виділити там участок для поховання. Та свою волю частина жителів Дахнівки вже висловила. Люди написали скарги, аби чиновники заборонили комунальникам розширяти цвинтар у бік лісу. Станіслав Кухачук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер, Черкаси.
Десерт гідний королеви. У рамках святкування платинового ювілею управління Єлизавети проводять конкурс на найкращу випічку. Хто може позмагатися у приготуванні ласощів для її величності та яка винагорода чекає на переможця, нам розповість Світлана Чернецька. Вона у Лондоні. Бісквіт чи дріжджові коржі? Торт чи рулет? Тисячі британців ламають голови, чим же здивувати її величність. Україні вибирають десерт, що стане символом 70-річчя перебування на престолі Єлизавети ІІ. Королева любить ласувати солоденьким. І за 95 років спробувала чимало смаколиків по всьому світові. Учасники конкурсу мають придумати оригінальний рецепт, який вразить журі, а потім і всю королівську родину. Є тут чарівний інгредієнт. Його моя бабуся мені порадила. Вона мене навчила пекти. Вона завжди додавала молока, аби бісквіт був дуже м'якеньким. Ой, я щойно цей секрет усім вибабкнула. Одна з головних умов конкурсу – простий і зрозумілий рецепт. Без екзотичних інгредієнтів та новомодних гаджетів. Тож Саманта Сміт вирішила піти перевіреним шляхом. Готує класичний і улюблений британцями бісквіт королеви Вікторії. Традиційно це коржі, перемащені варенням і масляним кремом. Саманта замінила джем свіжими фруктами, які замочила в улюбленому вині її величності. Сам торт зробила у вигляді корони і назвала його «бісквітом Єлизавети». Королева посідала трон усе моє життя. Я не знаю інших монархів. Кожен британець обожнює монархію, тож це буде надзвичайно велика честь мати можливість пекти для неї. У конкурсі може брати участь кожен, кому більше 8 років. Не допускають до змагання тільки професійних кухарів і кондитерів. Усі творіння чекають із описом, історією створення та чим надихалися пекарі. Сподіваємося, люди зважать на довге та захопливе правління королеви, на всі її досягнення, і це їх надихне на створення торта. Звісно, він має бути достойним королеви, отже мати принадний вигляд. Ми хочемо, щоб королева була вражена, коли побачить його. Найкращий смаколик виберуть уже наприкінці місяця. Рецепт одразу ж надрукують у газетах і журналах, щоб кожен охочий зміг відтворити торт удома для святкування ювілею на вуличних гуляннях. Окрім народної любові, переможця конкурсу на найкращий торт чекає і грошова винагорода – 500 фунтів. Це майже 20 тисяч гривень. А ще десерт хочуть запустити в продаж, а всі прибутки спрямувати на доброчинність. І шматок точно потрапить на стіл її величності. Щоправда, особистої зустрічі з королевою пекареві не обіцяють. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Такі у нас сьогодні новини. Вдалого, легкого та приємного нам всім тижня. Побачимось завтра.